Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі ICM Plastic Model Kits. В цьому відео я познайомлю вас з новинками серпня. Отож, переходимо до наших новинок. Перша новинка – Focke-Wulf 189C-V6. Німецький штурмовик у масштабі 1 до 72. Навесні 1937 року технічний департамент Німеччини на основі досвіду війни в Іспанії розробив вимоги до літака-штурмовика. Для безпосередньої підтримки військ на полі бою та прориву глибокої оборони противника був необхідний двомоторний літак з невеликими розмірами, надійним бронезахистом та потужним озброєнням. На конкурсній основі було розглянуто проекти 4 фірм, у тому числі і Focke-Wulf. У рамках конкурсу спеціалісти цієї фірми переробили у двомісний штурмовик свій Focke-Wulf 189V1 з двома двигунами Argus AS410. Основна частина переробки полягала у зміні центральної гондоли на бронекабіну з пілотом та стрільцем. Було виготовлено кілька варіантів, і третім літаком у дослідній серії Focke-Wulf 189V6 став штурмовик Focke-Wulf 189C. На ньому встановили більш потужні мотори, до складу озброєння входило дві гармати МГФФ калібру 20 мм і 4 кулемета МГ-17, а оборонне озброєння було представлено кулеметами МГ-81. Літак пройшов випробування у Рехліні восени 1940 року, проте, незважаючи на добрі результати, у серію не пішов. Основним штурмовиком Люфтваффе дещо пізніше став одномоторний Хеншель 129А. До набору додано декаль з маркуванням періоду кінця 1940 року. Наступна новинка – Studebaker US-6 U-3 на німецькій службі у масштабі 1 до 35. Німецькі збройні сили періоду Другої світової війни заслужено вважались одним із найбільш моторизованих та високомобільних військових формувань світу. У період з початку 1930-х років і до весни 1945 року для Збройних сил Німеччини на вітчизняних підприємствах було виготовлено близько 537 800 колісних машин усіх видів. Найбільша частина продукції при цьому припадала на вантажні автомобілі – 429 000 дві штуки. Водночас частка трофейних автомобілів німецької армії також була дуже високою. У ході бойових дій було захоплено велику кількість трофеїв, зокрема й вантажних автомобілів. Серед них були також і американські Studebaker US-6, які США постачали союзникам у рамках програми «Ленд-лізу». Міцні та надійні вантажівки з відмінними двигунами потужністю 95 кінських сил добре підходили для потреб армії і експортувалися у Вермахті до 1945 року. До набору додано декаль з трьома варіантами маркування. Наступна новинка – Feldküche – німецька польова кухня періоду Другої світової війни з кухарями у масштабі 1 до 35. Для приготування їжі у бойових умовах Вермахт використовував польові кухні різних типів. Великі на кількість особового складу від 125 до 225 чоловік та кухні меншого розміру для 60-125 чоловік. Також використовувалися і трофейні польові кухні. Транспортувалися вони або на причепі за автомобілями, або упряжкою коней. Для приготування основних блюд слугував великий котел, що мав термоізолюючий шар. Для цього використовували гліцерин. У кухнях пізніх зразків з'явився окремий котел для смаження. Також польові кухні дозволяли приготувати одночас до 90 літрів кави. Слід зазначити, що харчовий раціон солдатів Вермахту відрізнявся досить великою різноманітністю продуктів. Німецький солдат отримував ковбасу, сир, молоко, какао. Основну частину денного раціону солдат отримував в обід, коли готувалась гаряча страва. Також практикувалось вилучення у населення продуктів для покращення забезпечення солдатів понад встановленої норми. Питанням харчування займались кваліфіковані кухарі. Їм допомагали помічники – чистити та різати овочі, рубати дрова, носити воду та інше. В наборі присутні фігури двох кухарів, двох помічників, модель польової кухні Вермахту пізнього типу та різноманітний інвентар. Також додано декаль з маркуванням польової кухні та інвентарю. Наступна новинка – штаб Монтгомері у масштабі 1 до 35. Фельдмаршал Бернанд Лоу Монтгомері був одним із найвидатніших і найуспішніших британських командирів Другої світової війни. Його військова кар'єра розпочалась ще у Першу світову війну, на якій він дістає важке поранення та продовжив службу у якості штабного офіцера. У міжвоєнний період Монтгомері займає різні посади, а вже перед початком Другої світової війни його назначають командиром 3-ї дивізії британських експедиційних сил у Франції. Восени 1942 року він стає командуючим британськими військами у Північній Африці
і згодом отримує перемогу над славнозвісним лісом пустелі німецьким фельдмаршалом Романом. У грудні 1943 року Монтгомері був призначений командувачем 21-ї групи армії союзників і головнокомандуючим сухопутних військ у Європі. Також він брав участь у плануванні операції «Оверлорд». Восени 1944 року британський воєначальник отримав звання фельдмаршала. Слава, яку здобув Монті, так називали його солдати, була майже фантастичною. Монтгомері дуже часто був на фронті, у самому вирі подій, і солдати знали його в обличчя. Вони цінували його скромністю побуті та спілкуванні і заслужено називали генералом-спартанцем. Набір складається з фігури фельдмаршала Монтгомері, генерала-лейтенанта, майора та солдата-радиста. Наступна новинка – перед штурмом. Схід України, 2022 рік. У масштабі 1 до 35. Повномасштабні бойові дії, що розпочались у лютому 2022 року, з самого початку стали важким та серйозним випробуванням для Збройних сил України. Влітку та восени 2022 року основна увага була прикута до східної операційної зони, що стала театром воєнних дій високої інтенсивності. Разом з маневреною обороною угрупування Сил оборони України використовували також і тактику штурмових дій, метою яких було вибивання противника із укріплених районів та опорних пунктів. Також відбувалися штурми населених пунктів, а це чи не найскладніший різновид сучасного бою. Інтенсивність та складність штурмових дій підтверджує факт того, що окремі ділянки по декілька разів переходили із рук в руки. Для виконання штурмових завдань, окрім спеціально підготовлених бійців, залучались різноманітні сили і засоби – від бронетехніки до FPV-дронів. По відгукам бійців, запорука вдалого проведення штурму – ретельне планування, вивчення ландшафту, напрямків руху, шляхів відходу та евакуації. Також окремо враховуються очікувані сили противника та інтенсивність його воєнного впливу. До набору включено бронеавтомобіль «Козак-2» з водієм та стрільцем-кулеметником, бійця з біноклем, бійців сил спеціальних операцій та операторів FPV-дронів. Набір дозволяє створити діаграмну сцену підготовки до штурмових дій. Остання новинка – «Леопард-2А6» Збройних сил України у масштабі 1 до 72. З літа 2023 року танки модифікації «Леопард-2А6» перебувають на озброєнні підрозділів Збройних сил України. Вони приймають активну участь у боях на сході та північному сході України. Деякі з них проходять певну доробку, зумовлену специфікою сучасних бойових дій. Бойові зіткнення останніх років висунули нові вимоги, зокрема покращення захисту від кумулятивних боєприпасів та ударних дронів. Для цього на бойову техніку додатково навішували захисні елементи, зроблені у вигляді решітки. Для захисту ходової частини використовують також суцільні екрани різних типів. Такого роду доробку проходять і танки «Леопард-2А6» української армії. Декілька таких бойових машин було помічено у бойових діях восени 2023 року. До набору додано протикумулятивні решітки та екрани, виготовлені з фототравлення, та декаль з різними варіантами маркування танків «Леопард-2А6», що використовуються підрозділами Збройних сил України. Крім цього, наш асортимент наборів фарб поповнили дві новинки. Набір акрилових фарб для американської бронетехніки Другої світової війни та наполеонівські війни. Ось такі новинки. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Попереду багато цікавого.